те, що в світі останні півроку стрімко падала ціна вугілля і ціна газу, в нас ціна електроенергії чомусь виросла на 20% з введенням цієї нової моделі ринку. Те, що ми обговорювали і те, чим ми закінчили, це має розглянутися три фактори, фактично три рішення, які сумарно мають призвести до суттєвого зниження ціни електроенергії для непобутових споживачів. Перше – це постанова Кабінету міністрів про покладання спеціальних обов'язків на «Укргідроенерго» і «Енергоатом», таким чином, щоб на «Укргідроенерго» покладання спеціальних обов'язків певним чином було збільшене. І ми очікуємо, що ця постанова дасть можливість понизити тариф «Укренерго» більш ніж в три рази. Тобто зараз це 32 копійки на кіловат-годині, а очікується десь 8-9 копійок. Як ви, можливо, знаєте, власне, навколо тарифу «Укренерго» були такі от судові дебати, судові позови, різні дискусії. І саме через те, що в цьому тарифі була оплата зелених, тому і цей тариф суттєво виріс, і він оскаржувався в судах. Тому, коли відбудеться нова постанова ПСО і новий тариф «Укренерго», це може дати пониження для тарифу кінцевих споживачів близько 11%. І третій фактор – це так звані прайс-кепи на ринку на добу наперед і на внутрішньодобовому ринку. Нічну ціну є сенс трошки підняти з точки зору цінового обмеження, можливо, близько 10%. А денну ціну є сенс понизити, тому що вона суттєво вища, аніж в практично всіх країнах Європи. Тому денний прайс-кеп, ймовірно, є підстави понизити на 15-20%. Таким чином, це може дати ще 9% зниження тарифу для кінцевого споживача. І якщо ці три заходи прийняти, то може бути близько 20% пониження для кінцевого споживача для всіх споживачів. Для всіх споживачів. Це як для крупних, для середніх, для малого бізнесу, для бюджетних установ, організацій, дитячих садочків, шкіл, лікарень, водоканалів, метрополітену, електротранспорту і так далі. Тобто це тут рішення буде стосуватися всіх споживачів, а не вибірково якихось окремих категорій. Окрім того, є ще питання підготовки до проходження зими. І ми маємо ситуацію, коли в нас достатньо низькі накопичення вугілля на складах, і ми мали, скажімо так, складну дискусію гостру з компаніями теплової генерації, зокрема з крупними компаніями, і наголошували, що це не можна використовувати запаси вугілля на складах як спосіб шантажу заради отримання високих тарифів. Такі історії в Україні вже відбувалися, і ми хотіли би, щоб цього ніколи не повторювалося, і компанії тримали достатні запаси вугілля на складах, особливо напередодні важкої зими, коли в нас є певні спори з «Газпромом» щодо транзиту газу, які можуть мати, скажімо так, певні впливи на ринок газу в Україні. Оце, власне, про це поговорили, про дещо домовилися. Завтра ми в такому операційному режимі з Міністерством енергетики і з віце-прем'єром Кістіоном маємо провести нараду для того, щоб вийти на якесь рішення по ПСО, яке Кабмін, можливо, прийме в середу, якщо завтра це все буде оперативно проговорено, і якщо завтра це буде погоджено з відповідними міністерствами, зокрема з Міністерством юстиції. А паралельно НКРКП зараз працює над розробкою прайс-кепів і над розрахунком тарифу «Укренерго», і коли, з якого числа його відповідно можна буде понизити. Дякую. Колеги, у нас можна питання по темі, будь ласка, в кого є питання? Будь ласка, представляйтеся і ваше. Шетня Олександр, інформаційне агентство «Судовий репортер». Скажіть, будь ласка, у 2018 році було державним підприємством «Енергоринок» проведено тендер на залучення спеціаліста, який би перевів енергетичну систему України на третій енергетичний пакет. Цей тендер за місяць до, скажімо так, до закінчення цього тендера нам стало відомо про те, що вже визначений переможець. Це є фірма Hillman Partners, і там є така особа, як Нижник, здається, Яна Олександрівна.
Цей тендер не відбувся, тому що там перемогло інше адвокатське об'єднання, і, виходить, вони його відмінили. Іншого тендеру не було оголошено. Скажіть, будь ласка, чи відома вам ця ситуація, хто, чи була залучена ця фірма Hillman Partners? Тому що є інформація в інтернеті про те, що Hillman Partners, вони обслуговували 95-й квартал. І вони, ну, якби дуже наближені до президента, і, скажімо так, у них були... Я зрозумів питання. Яка точна дата, коли відбувся тендер? Він не відбувся. Він відбувався? Були спроби, щоб він провівся. Яка точна дата? На початку 2018 року. На початку 2018 року президентом був Петро Олексійович Порошенко, а прем'єр-міністром був Володимир Борисович Гройсман. І 95-й квартал точно не впливав на тендери в січні місяці 2018 року. Давайте якісь більш серйозні питання. І скажіть, будь ласка, а вони зараз плануються залучати ту фірму до енергетичного ринку України? ДП «Енергоринок» припинив своє функціонування в зв'язку з іншою моделлю ринку. ДП «Енергоринок» на сьогодні не може проводити ніяких тендерів. Колеги, питання, будь ласка. Ви сказали про три рішення щодо зниження тарифів, але ви назвали тільки два. Перше і третє. Перше – постанова Кабміну, тут ці тарифи нічні і денні. А другий ви пропустили себе? Другий – це було тариф «Укренерго», який очікується, що при постанові Кабміну, тоді тариф «Укренерго» можна буде понизити з 32 копійок до приблизно 8-9 копійок за кіловат-годину. Тобто перше – це ПСО Кабміну, друге – це тариф «Укренерго», і третє – це прайс-кепи для ринку на добу наперед та для внутрішньодобового ринку. Що питання є? Будь ласка, представте. Телеканал «Україна», Віталій Нестратенко. Чи правильно ми зрозуміли, що йдеться про зниження ціни на електроенергію за рахунок перегляду цін на вугілля і впровадження нових обмежень на енергоринку? Ніякого нового обмеження на енергоринку не буде. На сьогоднішній день діють прайс-кепи, і всі компанії сказали, що вони згодні, вони вважають, що ці прайс-кепи мають діяти на початковому етапі, тому ці прайс-кепи і далі будуть діяти. Ніяких нових обмежень, окрім тих, що є сьогодні, не будуть діяти. Просто ті обмеження, які є сьогодні, вони будуть перераховані відповідно до світових тенденцій цінових. І таким чином, щоб в нас окремі компанії, які де-факто володіють майже 80% українського ринку, щоб вони не отримували надприбутки, і це не спричиняло зростання ціни електроенергії. Тому будуть використовуватися тільки діючі вже інструменти. Будь ласка, можна назвати часові рішення? Якщо говоримо про постанову Кабінету міністрів, то ми будемо завтра працювати для того, щоб вона була прийнята в середу. Якщо ми говоримо про прайс-кепи і тариф «Укренерго», то будемо аналізувати, коли якомога скорше такі рішення можна впровадити в життя. Чи це 1 вересня, чи це 1 жовтня.